Протягом 2016 року у нас було зареєстровано всього 33 випадки хвороби Лайма, а вже в 2017 році відбувся практично втричі ріст захворюваності, і захворюваність складає 136 випадків, якщо порівняти захворюваність 2017 року і 2018 року за перший квартал, то ріст відбувся від 2 до 10 випадків. Встановлено, що практично на сьогоднішній день 40% кліщів являються заразними.